Доброго дня! Сьогодні ми повторимо творення ступенів порівняння прикметників, а також різні форми прикметників. Отож, ми вже говорили про те, що якісні прикметники утворюють ступені порівняння. Ступінь порівняння означає різну міру вияву ознаку у предметі. Є вищий та найвищий ступінь порівняння прикметників. Вищий ступінь порівняння має дві форми просту та складену. Утворюються вони таким чином. Проста форма твориться за допомогою суфіксів ш та іш від прикметника. Наприклад, молодий, молодший, сильний, сильніший. Складена форма твориться за допомогою слів більш або менш. Наприклад, більш молодий або більш сильний. При творенні вищого ступеня порівняння прикметників потрібно враховувати, що можуть бути паралельні форми. Наприклад, правильно буде від слова багатий утворити і багатший, і багатіший. Але в деяких словах різні суфікси спричинюють різне лексичне значення. Наприклад, старший, коли мається на увазі за посадою, але старіший за віком, рідші посіви, але рідкіша олія. Також при творенні ступенів порівняння прикметників можуть бути різні зміни. Наприклад, чергування. Дорогий, дорожчий, чергується приголосні «г», «ж», «ч». низький нижчий, з «ж», «ч». товстий товщий Ст, «щ». Також може бути випадання суфіксів к, ок або ек. Наприклад, тонкий тонший випадає суфікс к. Глибокий глибший випадає суфікс ок. Далекий дальший випадає суфікс ек. Деякі прикметники творять ступінь порівняння від іншої основи. Наприклад, малий менший, добрий кращий, поганий гірший. Це треба враховувати для того, щоб не помилитися. Найвищий ступінь порівняння прикметників вказує на те, що в одному з порівнюваних предметів ознака виражена або найбільшою, або найменшою мірою. Наприклад, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Найвищий ступінь порівняння прикметників також має дві форми: просту та складену. Проста форма утворюється за допомогою префікса най від вищого ступеня. Наприклад, молодший наймолодший, сильніший найсильніший. Складена форма утворюється за допомогою слів найбільш найменш, хоча можуть зустрічатися «що «що найбільш», найменш», «як найбільш». від усіх над усе. Наприклад, найбільш молодий, найбільш сильний. Зверніть увагу на те, що при творенні ступенів порівняння досить часто ми помиляємося. Наприклад, вживаємо слово самий. При творенні ступенів порівняння такого не повинно бути. Самий активний найактивніший, найактивніший», «самий розумний найрозумніший. А також повторюємо поєднанням простої і складеної форми. Наприклад, говоримо більш важливіший. Це недопустимо, треба казати найважливіший, найменш відоміший, правильно найвідоміший. Не всі якісні прикметники можуть утворювати ступені порівняння. Отже, якщо в прикметниках вже є префікси пре, за, над, пра. Архі або ультра, то тоді вони ступенів порівняння не утворюють. Це такі прикметники, як пречудовий, завеликий, надзвичайний, ультрафіолетовий. Також не можна утворювати ступінні порівняння від прикметників із суфіксами уват або ЮВАД, АВ або Яв. Наприклад, холоднуватий, жовтавий, чорнявий. А також із зменшувально пистливими чи згробілими суфіксами. Еньк, есеньк, ісіньк, езн, енн. Наприклад, маленький, тонісінький, білесенький, величезний. Не утворюють ступенів порівняння і прикметники, утворені способом складання або повторенням тих самих слів. Наприклад, жовто-гарячий, білосніжний або білий-білий. Також не можна утворити ступені порівняння від назв кольорів, які перейшли з відносних прикметників: кавовий, каштановий, салатовий, кремовий, від назв мастей тварин, гнідий вороний булани, а також від назв, які означають абсолютний поріг ознаки, тобто це ознака, яка не підлягає кількісному виміру. Це слова типу німий, глухий, сліпий, хворий, порожній, готовий. Згадаємо, які бувають форми прикметників. Отже, є повні та короткі форми прикметників. Чим вони відрізняються? Повні прикметники мають відмінкові закінчення. Короткі вживаються тільки в називному і знахідному відмінку однини чоловічого роду. Повні змінюються за родами, числами та відмінками, тоді як короткі, незмінні. Наприклад, повні форми добрий, доброго, доброму, короткі, зелен, ясен, красен, дрібен. Також є стягнені та нестягнені форми прикметників. Стягнені мають закінчення а або я, е або є, і або і. Нестягнені мають закінчення ая або яя, еє або є, -є» або і. Стягнені є загальновживаною нормою. Нестягнені зустрічаються в розмовній мові, а найчастіше в усній народній творчості та у поезії. Стягнені, наприклад, добра, добре, добрі. Нестягнені добрая, добреє, добрі. Отже, сьогодні ми з вами повторили, як творяться ступені порівняння прикметників, а також форми прикметників. До наступних зустрічей! Бажаю успіхів! Дякую за увагу!